Вірджіль Вуазар – молодий французький мандрівник. Він вважає, що пізнавати світ потрібно лише йдучи по ньому пішки. Хлопцю лише 21 рік, та він вже здійснив кілька великих подорожей Іспанією та Новою Зеландією. А сьогодні мандрівник прокладає маршрут через всю Америку. Вірджіль прямує від аргентинського міста Ушуая на півдні континенту до канадського Інувіка на півночі. Шлях проходить крізь 15 країн і становить 27 тисяч кілометрів. Подорож триватиме 2,5 роки. Вірджіль має з собою лише намет та наплічник із найнеобхіднішими речами – водою і невеликим запасом їжі. Дорогою хлопець вивчає дику природу і різноманітні місцеві традиції та розповідає про них у своєму блозі. Мандрівникам відкриваються всі дива світу.